Вітаю на годиннику 17 в ефірі інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У Кам'янець-Подільському місті, що межує із Чернівецькою областю, вирішується питання про обмеження проведення масових заходів. Про це Суспільному розповів міський голова Михайло Сімашкевич. За його словами, також сьогодні депутати Кам'янець-Подільської міської ради взяли із міського бюджету 300 тисяч гривень на підготовку міста до прийому хворих на коронавірус та заходи для протидії поширення хвороби. За ці кошти придбають засоби індивідуального захисту, дезінфікуючі засоби та швидкісні тести на грип. Крім того, дефіцит у продажу захисних масок у Кам'янці планують вирішити силами місцевих підприємств, аби забезпечити ними освітні заклади та установи міста. Нагадаю, в Україні зафіксували перший випадок коронавірусу в однієї людини після подорожі за кордон. COVID-19 діагностували у жителя Чернівців. Про це сьогодні сказав під час брифінгу головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Тролейбуси, які курсують у Хмельницькому за маршрутами номер 3, 7, 7А, 9 та 13, від сьогодні до 28 березня змінять напрямок руху. Про це сказав Суспільному директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, через обрізку дерев на вулиці Чорновола знеструмлять контактну мережу. У зазначений час тролейбуси розвертатимуться вулицею Шевченка. Віктор Паламарчук додає, до 9 та після 17 години транспорт курсуватиме за звичним маршрутом. Тролейбуси 4 та 4А їздитимуть за звичним напрямком. Нагадаю, тролейбуси 7 та 7А сполучають мікрорайон Раково з центром та південно-західним мікрорайоном, із номером 9 – Раково із центром та вулицею Зарічанською, із номером 3 – Раково з мікрорайоном Озерна, тролейбус з номером 13 – Раково та Гречани. Сергій Тимофійко представить Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2020» у номінації «Історія». Він працює вчителем історії та географії у Січенецькій загальноосвітній школі перших-других ступенів Дунаєвецької міської ради. Нагадаю, чоловік 13 лютого став переможцем обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Його обрали кращим серед 22 вчителів області. Анастасія Збродова побувала у школі, де працює вчитель року області, та поспілкувалася із ним, його вихованцями та колегами. Є вас вибирай? Два. Так, раз. І ще в нас ми вже два класи забрали. На відео урок історії в учнів 7 класу Січенецького навчально-виховного комплексу. За допомогою інтерактивних завдань Сергій Тимофійко перевіряє вивчення попередньої теми. Семикласник Назарій Дем'янов розповідає, дивився в інтернеті, як інші діти робили повчальні ролики історії та запропонував вчителю і всіченцях зняти такі відео. Вони спільно створили проєкт «Історія за одну хвилину». Монтує вчитель, от знімає хтось з дітей. Ну, більшість я, от, наприклад, розказав на відео, і потім я більше знімаю, а вчитель монтує відео. Ми спочатку на Фейсбук кинули, побачили, що в нас розвивається ніби Фейсбук. Кажу, Сергій Олеж, давайте кинемо ще в Ютуб. І нам подобалося, ну, там вийшло ще більше переглядів було, як на Фейсбуці, 250 лайків, і це вже для нас прогрес. Учениця 7 класу Каріна Бондарчук розповідає, її улюблений предмет – історія. У інтерактивних завданнях відповіла правильно на максимальну кількість питань. Школярка вважає, Сергій Тимофійко став кращим серед вчителів-істориків області через те, що вміє зацікавити учнів. Мені здається, що вчитель, викладач має знайти спільну мову з учнями, і зрозуміло, що це вийшло. Тобто нам завжди цікаво, і ми охоче йдемо на уроки і дізнаємося якісь нові інформації, теми. Валентин Хникін навчається в 9 класі. Каже, що теж любить історію. Хлопцю найбільше подобається, що вчитель використовує комп'ютерну техніку. Він використовує нові методики, він хорошо пояснює. Вчитель класний. Всі привикли вже працювати вдома, завжди з комп'ютером працюють. І тут з комп'ютером зайшли в PowerPoint і зробили собі. Та й все. З січня по червень 2015 року Сергій Тимофійко воював на сході України. Мені довелося з 2013, 2014 і навіть 2015 роках взяти участь у подіях, які, по суті, змінили історію моєї країни, як очевидець. І на той момент мені захотілося не просто брати участь в історичних подіях, а й намагатися обґрунтувати їх, зробити висновки якісь і навчити цьому іншому. Сергій Тимофійко розповідає, працює за методикою макроісторії. Це дає змогу учням відчути емоційний стан героїв цієї чи іншої події. Беремо тему, яку вивчаємо, і намагаємося
на основі історичних документів, з якими ми працюємо, змоделювати учасника тих подій. Це потрібно вивчити ситуацію релігійну, ситуацію соціальну. Тобто, як ви бачили сьогодні, як працював 9 клас, тобто вони брали якісь окремі соціальні стани, це робітники, це селяни, це дворяни. Вони вивчали, як вони жили, яка в них була мотивація на життя. Сергій Тимофійко додає, що на його методику викладання вплинуло те, що він сам став учасником подій, які змінили історію. Я б хотів, щоб на уроках історії ми дивилися на процес не десь з великого кабінету, да, або з аналітичних роздумів зверху, а бачили історію простого солдата з окопу, як він цей процес відчував, як він переживав. У квітні Сергій Тимофійко представить Хмельниччину на всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2020». Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Артефакти 13 століття, кістки людей та знаряддя їх вбивства виявили археологи на вершині Кармелюкової гори біля села Привороття, друге на Кам'янеччині. Тут, на території Гуменецької ОТГ, два тижні тривала археологічна експедиція Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника спільно із студентами університету імені Івана Огієнка. Більше розповість Світлана Поробок. На Кармелюковій горі поблизу Кам'янця-Подільського розташовувалося городище завдовжки 520 метрів з площею майже 5 гектарів. Керівник археологічної експедиції Ігор Старенький каже, городище найбільше в районі Лівобережжя Середнього Подністров'я. Це городище, яке вперше було освоєне ще трипільцями, зокрема, там трапляються матеріали етапу Б1 та етапу С2 завершального періоду трипільської культури, саме Гордонежської групи. Пізніше городище було наново освоєне в ранньоскіфський час, і, власне, найбільшого розвитку воно набуло в давньоруські часи, збереглися з цього часу три лінії укріплення. Ні висота гори понад 380 метрів, ні три лінії укріплення не врятували городище та його жителів від ворогів. Поселення знищили під час нападу. Про це свідчать знахідки археологів, розповідає Ігор Старенький. Перш за все, кістяки трьох людей – двох дорослих та дитини. В одного із кістяків було положення рук ось так, він тримав, тобто прикладені ось так до шиї руки, швидше за все свідчить про те, що людина зазнала поранення холодною зброєю шиї. В щавному скелеті було виявлено ромбічний наконечник стріли, це як давньоруського часу може бути, так і принесений монголами. Відповідно від цього ми можемо відштовхуватися і припускати, що городище загинуло близько 1250-1260 років внаслідок нападу монголо-татар. На одному із кістяків було знайдено амулет зуба бурого ведмедя з просверленим отвором. Ну, на сьогоднішній день нам здається таким дивним і диким, що бурі ведмеді, але, ну, як бачимо, у 13 столітті вони водилися також на наших теренах. Городище загинуло одночасно, воно більше не відновлювалося, більше не функціонувало вже. Людські кістки, каже керівник експедиції, направлять в Київський інститут археології, відділ біоархеологічних досліджень, де можуть встановити вік, стать людей та інші деталі. Археолог каже, коли ґрунт на Кармелюковій горі підсохне, дослідження городища продовжить. Вже мають відповідні дозволи Польового комітету Інституту археології та Міністерства культури. Дослідження дадуть значну кількість нового матеріалу, який нам пролиє світло, як жили люди у давньоруський час на наших теренах. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.